У Хусті відбулося друге засідання 10-ї сесії міської ради. Депутати обговорили ряд важливих питань. Однак найбільша увага була прикута до теми коронавірусу. На сьогоднішній день прийнято ряд розпоряджень щодо заборони торгівлі, щодо зменшення контакту між хустянами і всіма, хто приїжджає в наше місто, щоб унеможливити, скажімо, просунення саме вірусу по території міста і саме передачі від одного до іншого. Є ряд питань, які турбують нас на сьогодні. Це забезпечення медичних закладів засобами захисту, медикаментами, місце обсервації і так далі. Пан Іван каже, під час засідання проголосували за виділення коштів на забезпечення посиленої готовності районної лікарні в умовах поширення COVID-19 та затвердили відповідну програму, що дозволить фінансувати районну лікарню. Виділяються кошти з міського бюджету, додаткові кошти, щоб забезпечити по мірі можливості саме засобами захисту для проведення всіх міроприємств, які необхідні для підготовки об'єктів. Тобто це додаткові кошти. В цей період вони дуже непрості питання, щоб їх виділити додатково, тому що наоборот дохідна частина зменшується, але з боку міської ради вживаються заходи, щоб зменшити в якійсь мірі тиск саме цієї вірусної хвороби на кожного із нас. За словами міського голови, також з міського бюджету було виділено близько мільйона гривень на закупівлю апаратів ШВЛ для Хуської районної лікарні. На сьогоднішній день. З боку міської ради виділено кошти два з бюджету для закупки апарату легеневого дихання, третій за власні кошти. Це зроблено, але зараз, на жаль, ми очікуємо їх приліт з Китаю, тому що перший літак, який прилетів, вони залишилися десь в Києві і роздали по лікарням там. Нам обіцяють дуже твердо, тому що кошти до 1 400 000 перераховані на ці апарати, і ми шукаємо. І я дуже переконаний в тому, що ми зараз три апарати. Міський голова додає, раніше понад 600 тисяч гривень виділили для забезпечення лікарні всіма необхідними засобами захисту від недуги. На засіданні проголосували за додаткову фінансову підтримку медустанови. В цілому виділено на сьогоднішній день 640 тисяч гривень. Це занадто мало, і це для міста Хуста, це надзвичайно мала сума, але це реальна сума, яка вже пішла. Тому у нас була сьогодні позачергова сесія, де одним з питань було виділено ще 1 мільйон на боротьбу з коронавірусом. Пан Володимир каже, окрім всього вищезгаданого, найважливішим питанням залишається створення обсервації. Наша туристична база приміщення, яка зможе 300 чоловік розмістити, вона є готова, але там ще треба дуже-дуже багато попрацювати. Насамперед у нас проблема серйозна зараз по водозабезпеченню і по центральній лікарні, і по цій базі обсервації, за яку я говорю, турбазу. Тому у нас безпрецедентні почалися роботи, і ми думаємо, на протязі 2 неділь ми зможемо подати воду із водозабора Тиса по вулиці Сливової, це Рильська Сливового, щоб ми могли запитати і центральну лікарню, покращити водозабезпечення і для обсервації, якщо потрібно буде, на цю туристичну базу. 700 тисяч гривень вже перераховано для облаштування обсервації у місті Хуст. Найближчим часом, розповідає міський голова, до цієї суми буде додано ще 1,5 мільйона гривень з міського бюджету. Якщо і цієї суми не вистачить, збиратимуться знову на позачерговій сесії, де й визначатимуть подальші кроки.